Від Австралії до Сполучених Штатів, від Антарктиди до країн Скандинавії. Українці голосуватимуть по всьому світу. І цілих 3 доби. Чому так довго? І як доставлятимуть бюлетені до віддалених куточків планети, з'ясовували наші журналісти. Ми продовжуємо цикл «Україна обирає президента». Піввантажівки бюлетенів цю купу документів випроводжають на закордонній виборчій дільниці майже всім складом центру виборчкому. 72 держави українці голосуватимуть ледь не в половині країн світу. Щоб вони могли реалізувати своє виборче право, за кордон доставлять понад 420 тисяч бюлетенів. Найбільше наших співвітчизників очікують на дільницях у Німеччині, Італії, Польщі та Сполучених Штатах. А ось у цій пачці усього 33 бюлетені, поїдуть вони до Катару. Там голосуватимуть лише в українському посольстві. Дільниця номер 920, 33 виборчих бюлетені. Вказано закордонний виборчий округ, номер виборчої дільниці і кількість бюлетенів. Невеликі дільниці створено навіть для наших миротворців при військових частинах у Конго та Косовому. Цікаво, що і перші голоси наші громадяни віддадуть саме за кордоном, а не вдома, через різницю у часі. Якщо брати різницю в часі, то у нас в закордонному виборчому окрузі десь приблизно 3 доби відбувається от процес голосування. Вибори починаються о 1:00 ночі за київським часом, і голосують наші виборці в Австралії, вони починають першими, і завершуються вони в Сан-Франциско. Загалом ЦВК створила 101 закордонну дільницю, куди передадуть бюлетені. Ми будемо здійснювати передачу дипломатичним кур'єрам, відправляти їх нашими співробітниками до аеропорту Борисполь і командирами повітряних суден до відповідних країн. Ну і будемо передавати нашим співробітникам посольства для того, щоб вони здійснили перевезення службовими автомобілями. Учора був останній день, коли українські виборці могли змінити місце для волевиявлення. Зокрема, й за кордоном. Та цим правом скористалися далеко не всі. Якщо ж бажання і можливість голосувати виникнуть перед ймовірним другим туром, пам'ятайте, написати заяву і подати необхідні документи доведеться всім, хто віддає голос не за пропискою. Навіть якщо пройшли таку процедуру перед першим. Анастасія Катаєва, Наталя Заморська, Валерій Рябченко. Деталі.